До уваги телекамер тут вже звикли. Про роботу одного з найвідоміших у місті підприємств легкої промисловості журналісти телекомпанії «Орбіта» розповідали неодноразово. Працює воно вже майже 7 років. Засновник – жінка, для якої мистецтво красиво, якісно та зручно одягати людей стало справою всього життя. Моя жизнь полностью связана с швейным производством, начиная со школьной скамьи. Я всю жизнь шила, шью и буду шить. Отработала на швейном предприятии ВСЛК 10 лет. Ушла оттуда, работала мастером участка, технологом. Так как разваливалось в стране все, нужно было как-то работать и зарабатывать. Естественно, что оставался один единственный выбор – это открыть свое частное предпринимательство и заниматься потихонечку бизнесом. Коли Вікторія розповідає про своє підприємство, у неї горять очі. Найбільше задоволення – шити шкільну форму для дітей. Колись розпочинала з 20 комплектів, потім було і 300. Зараз підприємство може виконувати замовлення на пошиття значно більшої кількості комплектів. Причому всіх розмірів. Моделі для шкільного вбрання вигадує сама. Я постепенно стала придумывать какие-то коллекции, что-то внедрять, какие-то методики, какие-то технологии пошива, что-то вот такое свое личное. Вот. И поставила себе как бы за цель работать только с натуральными тканями. Жінка не розуміє, чому батьки витрачають чималі кошти на неякісний китайський одяг, коли є вибір на будь-який гаманець та смак. Сьогодні ж підприємство розвивається, розширюється, поповнюється новим обладнанням. Завдяки ініціативності Вікторії, яка виграла не один конкурс проєктів, у тому числі і прооновських, вдалося придбати сучасні машини для вишивання та пробивання петель. Ще одним нововведенням є робота із хутром. Коли приносять меха, интересно собирать из шкурок уже готовое изделие. Подбирается направление ворса, подбирается расцветка, подбираются оттенки. И делаем уже готовое изделие. То есть людям нравится, приходят, заказывают, мы шьем. Досить творчою і цікавою є робота з пошиття різних комплектів. Вже готові красиві народні костюми для танцювального колективу. На манекені – костюм для Святого Миколая. Тут є де розгулятися фантазії. Деякі деталі – ручної роботи. Тому Вікторія дуже пишається своїм колективом, який формувався впродовж тривалого часу. Вот на сегодняшний день у меня сложился коллектив, тот, о котором я мечтала всю свою жизнь. Вот я этого, наверное, ждала, и этого нужно было все-таки дождаться. Сейчас у меня девчонки работают со мной уже больше года. Есть девочки, которые работают 6 лет, 5 лет, 3 года, 2 года. То есть постепенно мы стабилизируемся, и костяк у меня есть. Я очень рада, я очень их дорожу ими, и они мне нравятся, я стараюсь их не подводить. Людмила Пляшечник більше 10 років у легкій промисловості. Починала на веселці. Успішно працює разом із Вікторією вже більше 7 років. Мені подобається шити, виготовляти продукцію. Ну, мені подобається своя робота. Ольга Клішина – модельєр-конструктор. Дівчина нещодавно закінчила технікум. Говорить, хоча й працює не так давно, тут знайшла однодумців та професіоналів своєї справи. Работа такая кропотливая, очень аккуратно, нужно, чтобы все было красиво. Ну, как бы, мне это нравится. Я занимаюсь любимым делом, я занимаюсь тем, ну, чем я хотела заниматься вообще. На підприємстві зараз створено 13 робочих місць, 5 вакантних. Напередодні професійного свята всім, хто має відношення до легкої промисловості, хочеться побажати витримки, надії та творчого натхнення. І віри, що незабаром українська легка промисловість вийде на новий, потужний і конкурентно спроможний рівень.